У виставковій залі міського будинку культури спортсмени готуються до турніру. Кубок героїв проводиться четвертий рік поспіль. Захід присвячений 5-й річниці загибелі Антона Сіфа Грицая, який поліг у зоні АТО. Учасники – спортсмени-аматори з України, Молдови та Білорусі. Рівень спортсменів різний, але цей турнір аматорський, і ми даємо змогу поучаствовать в этих соревнованиях будь-яких спортсменов. То есть, если человек занимается спортом и он хочет попробовать себя на профессиональном уровне, выйти в клетку, октагон, попробовать насыщиться, проникнуться этим духом, то мы даем эту возможность. Для этого и есть турнир. Після короткого інструктажу починаються змагання. Учасників привітала мати Антона Грицая та один з організаторів заходу, голова організації «Молода гордість» Вадим Додатко. Я є учасником 2 роки поспіль. Цей турнір для мене вже знайомий. Тобто я виступав в минулому році, але я програв у першому бою по балам. І я за рік наверстав це все, я досконалився і хочу перевірити, на що зараз способний. Кошти з благодійного внеску, який склав 50 гривень, спрямують на розвиток спортивного залу імені Антона Грицая. Молода гордість. Спочатку ми збирали на АТО, передавали, закупляли речі, там ремонтували автомобілі. Зараз ми другий рік збираємо гроші на спортзал пам'яті Антона Грицая. Це спортивний зал соціального напрямку, де будуть всі бажаючі займатися спортом. Ми повинні пам'ятати про подвиг тих героїв, завдяки яким ми маємо мирне небо сьогодні над Полтавою. Деякі з хлопців, на жаль, заплатили за це своїм життям. Сьогодні подібний кубок – це можливість пригадати їх, віддати їм шану і на міському рівні створювати можливість для патріотичного виховання нашої молоді, підростаючої молоді, яка повинна чітко розуміти, що Україна – єдина держава, що Україна – це та держава, в якій вони народились, Україна – це та держава, в якій вони мають створювати сім'ю, в якій вони будуть жити все своє життя. Для переможців підготували кубки, медалі та спеціальні призи у вигляді спортивної амуніції. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».